Більшість IT-бізнесів не замислюється про UI-доступність, оскільки ризики і вигоди для них неочевидні. Дизайнери не проявляють ініціативу, адже їхні знання обмежуються контрастністю кольору і розміром шрифту. На цьому бізнес втрачає близько 20% користувачів, бо кожен п'ятий має тимчасові або постійні обмеження. Порушення доступності загрожує судовими позовами, обмеженням доступу до ринків та штрафами. У США вже були гучні скандали з компенсаціями на мільйони доларів. Дизайнер може захистити бізнес від фінансових і репутаційних ризиків, вчасно провівши комплексний аудит. Запрошую на курс з UI Accessibility, де ти вивчиш всі візуальні і функціональні вимоги, навчишся аналізувати рівень відповідності продукту та впроваджувати доступність на рівні дизайну, розробки і тестування. Приєднуйся і ставай тим фахівцем, який заощаджує бізнесам сотні тисяч доларів.